20 жовтня у залі Тячівської районної ради відбулося засідання Тячівської районної федерації футболу. Підводили підсумки районного чемпіонату, в якому взяли участь 10 дорослих та 7 юнацьких команд. Передусім зазначили, що чемпіонат був одним із найпотужніших, найбільш видовищних та інтригуючих. Заступник голови федерації Василь Герчак озвучив підсумкову таблицю змагань серед дорослих та юнаків. Перше – Тересла. 18 ігор, 13 виграшів, 1 нічия, 4 програші. 44 забито, 16 пропущено, плюс 28. Очки – 40. Друге місце – колона 18 ігор, 12 виграшів, 3 нічії і 3 програші. 56 забито, 30 пропущено, плюс 26. 39 пунктів. Третя команда – Ганичі. Серед юнаків перше місце посіла команда «Усть-Чорної», на другому – ФК «Тиса» Буштино, на третьому – «Бедевля». Та як з'ясувалося, 13 жовтня до дисциплінарного комітету надійшли протести від футбольного клубу «Колодне» за результат матчу з «Усть-Чорною», який відбувся ще у червні. Позиція комітету щодо спірного питання була категоричною. Гра була 13.06. До мене поступили 13.10, через 4 місяці. Пункт. Статті 19, пункт 1 і пункт 3. Гласа, протест має бути даний на протязі 48 годин. Якщо невчасно поданий протест, він до розгляду не приймається. Свої пропозиції щодо спірного питання озвучили представники команд Тересви, Колодного та Ганичів. Засідання проходило емоційно, адже кожна з зацікавлених сторін стояла на своєму. В результаті колодненські футболісти озвучили рішення подавати апеляцію на рішення дисциплінарного комітету на розгляд виконкому Федерації футболу Тячівщини. Проблема виникла в першу чергу із нововведень в регламенті проведення чемпіонату району. І вони досить, скажімо так, для одних команд дають позитив, для других – негатив. Скажімо, для слабших команд, які мають менше фінансування, вони не можуть забезпечити гравців першої ліги для себе в команду, а для команд, які вже мають такі гравці і такі клуби, вони це можуть зробити. У кожного із представників клубів, як кажуть, своя правда. Кожен хоче доказати свою правоту. Голова федерації додає, хотіли з'ясувати всі обставини спірного питання до підсумкового засідання. Але федерація футболу впливу на дисциплінарний комітет не має. Толкувати рішення, правильно чи неправильно прийняв дисциплінарний комітет, я не збираюся і не маю права. І не хочу. Є для цього, якщо команда Холодно подає надалі протест, щоб з'ясувати на виконком. Є виконком, це представники всіх клубів. От. Хай вони вискажуть свою думку і приймуть рішення. В свою чергу команда Тересви дала зрозуміти, що готова і надалі відстоювати свій чемпіонський результат. Все вирішується на полі, на футбольному полі, а не в цих закулерних кабінетах і якісь незрозумілі там рішення. Ми законно виграли чемпіонат, ми рухалися всю дорогу порядка десь 7 місяців участі, ми набрали свої законні очки, ні з ким не судилися, не подавали апеляційні скарги, щоб нам прийняли в чиюсь там рішення в нашу користь чи в другу користь. І я відстоюю позицію наших вболівальників, які постійно на стадіоні присутствують від 400 до 500 людей. Так само в команді, де є юнаків 50, бо вони в мене, як і обласні районники, так само. І дорослих, де є 40 чоловік. Як стало відомо невдовзі після засідання, команда Колодного вирішила все ж не подавати апеляцію на рішення дисциплінарного комітету. Тож чемпіоном району серед дорослих команд заслужено став футбольний клуб «Авангард» Тересва. Нагородження переможців та призерів у зв'язку з несприятливою епідситуацією пройде у територіальних громадах.